нас такий рівень чемпіонату України, що не всі комерційні старти, можливо, мають склад такий учасниць. Дома змагатись круто, нервово, я це кажу всім. Дома, мабуть, і земля рідна допомагає. Усім привіт, з вами Катя Годунова, Сергій Захарченко за кадром. І зараз «Суспільний спорт» на Луцькому стадіоні «Авангард». Ми приїхали сюди заради чемпіонату України з легкої атлетики. І спойлер, у нас буде два випуски про ці змагання. І перший випуск буде присвячений, напевно, головному легкоатлетичному національному виду спорту в Україні – це стрибки у висоту. Як жіночі, так і чоловічі. Чому саме стрибки у висоту? Тому що на чемпіонаті України збираються всі топові українські, і навіть не тільки українські, а й на міжнародному рівні, спортсменки і спортсмени, які, власне, змагатимуться на цьому стадіоні. Отже, на кого ми чекаємо під час вечірньої сесії? Ну, в першу чергу, якщо говорити про чоловічі змагання, то буде дуже перспективний атлет український Олег Дорощук, а також, ну, напевно, легенда стрибків у висоту українських – це Богдан Бондаренко. Я нагадаю, що він був призером Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро. Тривалий час не змагався взагалі через травму, але от зараз повернувся, і я сподіваюся, що він не зніметься. Ми його вже бачили у заявці і подивимося на його стрибки вже цього вечора. Дуже в це вірю. Але на цих змаганнях не буде лідер збірної України нинішній – це Андрій Проценко. Він залишається за кордоном і готується вже напряму до чемпіонату світу, який відбудеться в серпні в Будапешті. Щодо жіночих змагань, то тут так само не буде лідерки збірної України Ярослави Магучих. Вона є переможницею діамантової ліги минулого сезону, тому напряму відібралася на чемпіонат світу і вже готується безпосередньо до цих змагань. У Луцьку ж будуть усі інші українські топові стрибунки. Це, зокрема, Юлія Левченко, Ірина Геращенко, Катерина Табашник. Усі вони входять у топи міжнародних світових рейтингів. Так що, я думаю, сьогодні буде запекла боротьба в секторі. Якщо ви ще не зрозуміли, то розпочалися чоловічі стрибки у висоту і щойно стрибав рекордсмен України та Європи Богдан Бондаренко. Зараз змагання йдуть на позначці 2.10. Богдан Бондаренко взяв цю позначку з першої спроби. Олег Дорощук – його основний конкурент з другої. До речі, Олег цього сезону стрибав навіть вище за Богдана, тож подивимось, чим завершаться ці змагання. Висота 2.23, їх залишилося тільки троє – Олег Дорощук, Богдан Бондаренко і Дмитро Нікітін. І залишається тільки двоє – Бондаренко і Нікітін. Тут така з мене експертка, ну що поробиш? Як взагалі змагатися, коли постійно чуєш те, що з тобою змагається рекордсмен України Богдан Бондаренко? Додає сил. Хочеться позмагатися і показати результат достойний. Хотілося б повторити свій особистий рекорд, як мінімум, і трошки його вище пригнути, подолати, можна так сказати, перестрибнути. Бо відчуваю, вже пора. Почуваюсь добре. Трошки не вистачило, не вистачило технічних тренувань. Намагалися зробити це в сезоні, зробили дуже багато змагань. Були деякі травми взимку.
Дуже хотілося стрибати вище сьогодні, але треба все робити поступово. Завершилися чоловічі змагання зі стрибків у висоту. Переможцем став неочікувано, але Дмитро Нікітін. І Дмитро, і Богдан Бондаренко взяли планку 2.23. Олег Дорощук став третім з результатом 2.20. І Богдан, і Дмитро намагалися штурмувати 2.26, але не склалося. І от Дмитро виграв за кількістю чистих спроб. Ну, а тепер ми чекаємо на жіночі стрибки у висоту. Там, я думаю, боротьба буде ще більш щільна, так що точно не перемикайтесь на цьому моменті. Колись давно князь Луцький Любард Гедемінович ось так стояв на стінах Луцького замку і казав: «У цьому місті колись будуть змагатися найкращі українські стрибуни у висоту. А глядачі «Суспільне спорт» будуть підписуватися на канал і ставити лайк. Відрубайте йому голову!» Тут на фоні має Сергій домонтувати барабанний дріб, тому що що? Правильно, розпочинається змагання з жіночих стрибків у висоту. Тут змагатимуться Юлія Левченко, Ірина Геращенко, Катерина Табашнік. Я нагадаю те, що Левченко та Геращенко входять у топ-10 світового рейтингу. Світового, камон! І Геращенко, в неї персонал best 2 метри, а в Левченко 2.02. Тобто можна лише уявити, які висоти сьогодні підкорюватимуться. Тож, давайте стежити. Сергію, твій прогноз, бо я вже опозорилася зі своїм прогнозом. Я не знаю, хто виграє. І в цьому вся крутість цих змагань, тому що ніхто не знає, хто виграє. Левченко, Геращенко, Табашник, а може Юлія Чумаченко. Ти дуже хитро зроблений, Сергію. Понятно, все з тобою. І ще до початку змагань, на жаль, випала одна з топ-українських трибунок – це Катерина Табашник. Вона травмувала ахіл. Наскільки серйозне це пошкодження, ще невідомо, але зі змагань вона вже знялась. Головна інтрига і за що сьогодні учасниці цих змагань боротимуться. По-перше, скоро чемпіонат світу, і Ярослава Магучик, яка сьогодні не стрибає, вона вже гарантувала собі участь. Також гарантували участь у чемпіонаті світу Левченко і Геращенко, в них є норматив. А от ще одна перепустка від збірної України ніким не зайнята. Тож буде визначатися четверта учасниця від збірної України змагань у Будапешті. Ну і на висоті 180 сантиметрів залишилося лише три спортсменки. Це Юлія Левченко, Ірина Геращенко та Юлія Чумаченко. Що ви тільки що говорили з Юлею? Стрибай вище, казала. Досить просто, да. Просто стрибай. Юлія Чумаченко вже вибула зі змагань, і в секторі для стрибків у висоту залишилися лише дві стрибунки. Це Юлія Левченко та Ірина Геращенко. Ірина Геращенко вже вдруге на останній спробі витягує цю спробу. Причому на висоті 1,95 м вона двічі провалилася і перенесла висоту на 1,97 м і взяла її з першої спроби, але з третьої не дуже вдалої. От, а щодо Юлі Левченко, то вона от першу спробу в неї поки що на 1,97 м була не супер вдала, і от зараз вона готується до другої.
такий рівень чемпіонату України, що не всі комерційні старти, можливо, мають склад такий учасниць. Ці дівчата дуже сильні і, ну, це дуже крута така підготовка. Я б навіть не сказала, що це підготовка, це був відбір, і ми тут так понервували. І, да, ми з Ірою дуже так переймалися і хотіли вже пошвидше, щоб все це закінчилося, щоб ми вже мали якісь результати. От. Класно, що багато глядачів спостерігали. Приїхала моя сім'я, приїхала моя друга мама, це чоловіка мама з дівчатами, з сестричками. Мені було дуже приємно, я навіть заплакала після того, як побачила їх. Да, це круто, вдома взагалі класно. Ми зараз, на жаль, рідко буваємо вдома, через те, що дуже складні виїзди, і в нас в основному змагання в Європі. І потрібно розстрибуватись, ну, тобто ми не можемо, бажано не пропускати змагання, якщо є можливість. І постійно туди-сюди кататись, то складно. І через то зараз ми будемо два тижні вдома, і це просто кайф. Ні, вона якась. Може, це кераміка? Це, мені здається, що металева, але з покриттям зверху, і тут виграю воно. Як сказати, я не знаю. Насправді це не наклейка, це саме гравіювання. Тобто, ну, дуже круто. І вона така важкенька. Гарно, дуже. Мені подобається. Бажаємо, що ми дали. Хотіла сісти красиво, але щось пішло не так, наприклад, роса. Чемпіонат України зі стрибків у висоту завершився, і переможницею стала Іра Геращенко. Вперше у своїй кар'єрі вона виграла на відкритому повітрі, саме національну першість. За результатом 1,97 м були спроби на 2,01, але невдалі. Юлія Левченко стала другою з результатом 1,95 м. Юлія Чумаченко завершує виступ на третьому місці з результатом 1,89 м. І вона якраз і стала цією щасливою власницею ще однієї путівки на чемпіонат світу. Сказала, що поки що в цент сама не вірить. Сподіваємося, до Будапешта в неї вистачить на цей час. А ми, до речі, чемпіонат світу будемо транслювати на Суспільне спорт. Підозрюю, що ми туди ще й поїдемо і будемо робити багато-багато ексклюзиву. Так що не відписуйтесь на цьому моменті від нашого каналу. І наше перше відео про чемпіонат України завершується, але попереду ще друге про підсумки цієї легкоатлетичної першості. Так що зараз ви можете, якщо ви ще не поставили лайк, то поставити його, підписатися, аби не пропустити нове відео. І до зустрічі!